Вітаю, мене звати Наталка Седлецька і в ефірі програма журналістських розслідувань «Схеми». Це спільний проект «Радіо Свобода» та телеканалу «ЮА Перший». 18 вересня. Європейський суд з прав людини виніс позитивне рішення у скарзі головного редактора програми «Схеми» Наталки Седлецької. Суд застосував правило 39, так звані термінові заходи, якими тимчасово зобов'язав українських правоохоронців утриматися від доступу до будь-яких даних оператора з телефону журналістки. Заборона діятиме місяць, протягом якого до ЄСПЛ треба подати повну скаргу. У Страсбурзькому суді її пообіцяли розглянути в пріоритетному порядку. Фактично, це наказ для уряду певної країни негайно вжити заходів, котрі унеможливили б настання непоправних наслідків від порушення прав людини. Так пояснив вагу рішення ЄСПЛ адвокат Наталки Седлецької Сергій Заєць. Представник ОБСЄ з питань свободи засобів інформації Арлем Дезір привітав рішення Європейського суду. А президент Радіо Свобода Том Кент назвав його повністю виправданим та підтвердив, у відведений судом термін Радіо Свобода подасть скаргу до Європейського суду з прав людини для захисту прав своїх журналістів. Таке рішення є безпрецедентним з точки зору захисту права журналіста на конфіденційність своїх джерел. Одностайно вважають правозахисники та експерти. Ми бачимо сьогодні, на захист таких джерел стає Європейський суд. Взагалі це такі прецедентне таке рішення. Доступ до даних на телефоні приватному журналістів – це неприпустимо, тому що для будь-якої людини, яка не є політиком, вона має право, набагато більше права на приватність, і тим паче людина, яка займається журналістськими розслідуваннями на користь суспільства. Рішення суду, вочевидь, може потягнути за собою зміну законодавства, вважає голова Комітету зі свободи слова Вікторія Сюмар. Звісно, дуже важливо бачити цю аргументацію для того, щоб, можливо, ми могли імплементувати відповідні рішення в своє законодавство, щоб журналісти в Україні в цьому плані були більше захищені. Офіційний Київ рішення Європейського суду поки не коментує. Урядовий уповноважений у справах ЄСПЛ заступник міністра юстиції Іван Ліщина лише підтвердив, що вони отримали рішення і невідкладно спрямували його в ГПУ, де теж вирішили нічого не говорити, поки триває робота з документом. Тепер м'яч на полі Генеральної прокуратури, каже виконавчий директор Transparency International Ярослав Юрчишин. Генеральна прокуратура, якщо отримала інформацію, вони мають знищити цю інформацію, проінформувати про це. А якщо ж вони не отримали, то відмовитись від отримання цієї інформації. Замість влади першими почали оцінювати рішення наближені до неї політтехнологи, які в різний спосіб озвучують одну й ту саму тезу про вибірковість рішень Європейського суду. Чому влада не поспішає з відповіддю, як сам буде виконувати рішення ЄСПЛ? Зрозуміло. Адже напередодні апеляційний суд виніс діаметрально протилежне рішення. Так, суд надав ГПУ новий дозвіл на доступ до даних з мобільного журналістки протягом 17 місяців, хоч і скоротив їх перелік та обмежив певними базовими станціями поблизу НАБУ. Я щиро сподіваюся, що Генпрокуратура не буде виконувати ухвалу, яка була постановлена 18 вересня, дотримається правила 39 і не буде втручатися, не буде отримувати інформацію про телекомунікації, про інформацію з телефону Наталки Седлецької до того часу, поки Європейський суд не постановить своє рішення. Наразі достеменно невідомо, чи отримало слідство дані з телефону журналістки Наталки Седлецької. Генеральний прокурор на це питання чіткої відповіді не надає. Натомість він підтвердив, що слідчі ГПУ отримали дозвіл на доступ до даних з мобільного іще однієї журналістки – Крістіни Бердинських, журналу «Нове время». Такі дії слідчих Луценко назвав вимушеним мінімальним вторгненням в роботу журналістів, які проходять свідками у кримінальному провадженні проти директора НАБУ Артема Ситника. І сказав, можете вимагати моєї відставки у разі, якщо з'ясується, що його підлеглі отримали більше інформації, ніж питали. Ні їхні з'єднання, ні розмови, ні смс, ніякі інші дані не те, що не будуть розголошені, а навіть не будуть затребувані в ДГПУ. Журналістка Крістіна Бердинських в кулуарах саміту ЄС попросила президента України Петра Порошенка оцінити дії генпрокурора. Втім, той порадив розбиратись з ним самостійно. І журналісти разом з Зідлецькою буде б дуже добре, якби вони прийшли до генерального прокурора і зняли би всі питання. Щоб з'ясувати, чи отримало слідство доступ до даних Седлецької та Бердинських, журналісти з майже двох десятків видань один за одним почали відправляти запити до ГПУ із питаннями до Юрія Луценка. Зокрема, про те, як слідчий буде виконувати рішення Європейського суду і що зробить із даними у разі, якщо в ГПУ
ГПУ їх вже отримали від оператора. Напівзаконне формування вбудоване в Національну поліцію України. Торік соратник міністра внутрішніх справ Арсена Авакова, тоді ще у статусі його радника Ілля Кива, презентував своє дітище – окремий відділ під патронатом МВС, що складається з ветеранів АТО під назвою «Безпека життя». За задумом, вони мали стежити за громадським порядком та соціалізуватися після війни. Зрештою, стали ходити за головою Соціалістичної партії Києва та брати участь у політичних акціях. Хто ці люди у чорній формі? Неатестовані поліцейські чи приватні охоронці поза законом? Їхній напівлегальний статус іде врозріз одразу з декількома законами України. Чим загрожує поява такої собі приватної армії у структурі правоохоронного органу? Розслідування Валерії Єгошиної та Кіри Толстякової. Бійки, провокації, жбурляння тортами та парканопади. Ви вже звикли бачити це у репортажах з різноманітних мітингів. Та є на цих акціях люди, на яких ви, скоріш за все, не звернете уваги. На їхньому одязі немає розпізнавальних знаків. Зазвичай вони не представляються. І часом складно зрозуміти, на чиєму вони боці, кого вийшли захищати чи провокувати. Це держслужбовці чи чиїсь найманці. Це ж не ваша територія. Київська область, місто Ірпінь. Місцеві громади тут місяцями намагаються зупинити багатоповерхове будівництво. Мешканець Ірпеня Володимир Маркін прогулюється по залишках бетонного паркану. Його встановив забудовник, а потім гуртом повалили активісти, коли їм урвався терпець. Маркін пояснює, це арештована ділянка, яка знаходиться у користуванні поліції охорони, колишньої ДСО. Тут вже почали заливати фундамент. З поліцією охорони ми перестали вести бесіду після кількох спроб. Всі говорили як в один, ми не знаємо, що тут відбувається. 11 липня місцеві мешканці вкотре виходять на протест. Їх зустрічають чоловіки у формі із нашивками поліції охорони, невідомі у форменому одязі без розпізнавальних знаків і молодики спортивної статури. Міліція! Це бачили? Причепилися вони мене до мене на цьому місці, от біля цього стовпа. Власне, тут хотіли мені нанести пошкодження в голову. І той молодик, до кого я почав проявляти супротив, він витягнув пістолета з-за пояса. Саме в цей момент Олексій Зіневич, який знімав стрім, почав підбігати, почав до нього кричати: «Гей, що ти робиш, заховай волину». Почав до нього наближатися зі своїм смартфоном. І вдвох вони тихенько пішли по тій стороні, наче вони просто гуляли. Ми кілька разів передивлялися відео з протесту того дня. Нашу увагу привернув ось цей чоловік, який на місці намагався контролювати процес. Він стоїть поряд із молодиками у спортивному. Активісти Ірпеня бачать його не вперше. Це відео зняте вже наприкінці червня. Люди задихаються від диму вогнегасника. Так їх вирішили розігнати, коли вони блокували вантажівки забудовника, що виїжджали з території поліціянтів. Місцева мешканка Інна Бороденко пригадує події того дня. В одній руці держу дитину, в другій телефон. І тут така подача за спину мене, хватаються і починають затягувати на територію ДСО. Їх 6 чоловік закривають ці ворота, і тут подача іде 5 огнетушителів порошкових на нас. Вибивається з рук телефон, починають ці тітухани топтати мій телефон, дитина починає задихатися вокруг рота, синіє, чорніє, темніє, її на цю сторону перетягнули. Нікого не трогали, просто стояли, контролювали. Пригадує одну важливу деталь. Поліція з охорони стояла, там був начальник охорони, який приймав активну участь з приводу обливання зеленки Шабуніна. Худощавий, гостроносий, коротка стрижка. Ось це він? Так. Да. Так. Тобто і він стояв разом з... Так, да, з тітушками. Тільки він був просто в чорному. Раніше схеми ідентифікували цього чоловіка на іншому мітингу. 17 липня у Києві активісти протестували під стінами спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Вимагали відставки її керівника Назара Холодницького.
Закінчилось все контракцією на чолі з екс-радником міністра внутрішніх справ Іллею Кивою, з бабусями та молодиками, які облили лідера громадської організації «Центр протидії корупції» Віталія Шабуніна зеленкою і закидали тортами. Це Костянтин Баханов. Він керує відділом воєнізованої охорони безпеки життя Департаменту поліції охорони, структурного підрозділу Національної поліції. Про що сам, не приховуючи, пише у Фейсбуці. Утім, на контрмітингу під стінами САП він вирішив не зізнаватися журналістам про свою роботу. Ні, ми не будемо нічого вам розказувати. Його колеги по мітингу розповіли про себе більше. Всеукраїнський союз ветеранів АТО. Ми прийшли, щоб підтримати тих людей, які тут скандують проти корупції. Я ветеран АТО. Пізніше цей чоловік напише у коментарях у Фейсбуці. Ми поліція охорони і навпаки охороняли цей мітинг від провокацій. Тоді ми також ідентифікували цих двох чоловіків. Це Руслан Чебикін та Руслан Корнутич. Працюють під керівництвом вже згаданого Костянтина Баханова у відділі безпеки життя. Їхні фото з подяками на офіційному сайті. Щоправда, у департаменті поліції охорони заявили, що вони прийшли на мітинг під САП не за вказівкою керівництва. Працівники відділу воєнізованої охорони безпека життя перебували 17.07.2018 на мітингу під будівлею САП у посаслужбовий час та лише з власної ініціативи. Пізніше ми змогли ідентифікувати, ймовірно, ще кількох працівників відділу. Щодо них також чекаємо відповіді від департаменту поліції охорони. Цей чоловік схожий на Олексія Бондаренка. Ось фото із ним в екіпіровці поліції, а потім із двору вище згаданої забудови із спецзасобами. Його ж фото знаходимо на сайті поліції охорони. А ця людина на мітингу схожа на Юрія Слободенюка, який у Фейсбуку товаришує із напарниками по безпеці життя і позує на спільних фото. Що це за відділ у структурі департаменту поліції охорони? Як регулюється його діяльність? Чому ховається за громадською організацією? І як можна пояснити той факт, що вони не на службі, але у позаслужбовий час ходять на мітинги? Коли ми почали придивлятися до роботи цього відділу, помітили, що вони час від часу з'являються у супроводі або поблизу колишнього радника Авакова Іллі Киви. Ось на вище згаданому мітингу під антикорупційною прокуратурою. Тут – на заходах, присвячених річниці Іловайської трагедії. І якщо це можна було пояснити тим, що Ілля Кива очолює громадську організацію «Всеукраїнський союз ветеранів АТО», до якої, як виявилось, входять працівники відділу воєнізованої охорони безпеки життя, то що вони робили у суді над сином Арсена Авакова? Коли йому обирали запобіжний захід у справі щодо закупівлі неякісних рюкзаків в обхід тендеру? Ми будемо добиватися правових рішень і правового розгляду сьогодні корумпованої системи, корумпованої української системи. Зокрема, за спиною у Киви у мовчазній шерензі ідентифікований нами раніше працівник відділу безпеки життя Олексій Бондаренко. У липні 2017-го Ілля Кива ще у статусі радника міністра внутрішніх справ презентував проект безпеки життя. Основная задача ведь еще в том, чтобы мы имели возможность ковать кадры для будущей национальной полиции. Чому хлопці у формі не тільки з'являються на мітингах на чолі з Кивою, але й ледь не у повному складі супроводжують його на інших заходах? Чи продовжує він і досі його курувати? Це оголошення в мережі Фейсбук ми знайшли на сторінці Всеукраїнського союзу ветеранів АТО, який очолює Ілля Кива. У ньому ветеранам пропонують роботу у відділі воєнізованої охорони безпеки життя Департаменту поліції охорони. Тобто громадська організація заснована в приватному порядку, пропонує роботу у підрозділі державного органу, тільки з деякими «але». Ми попросили колег зателефонувати за вказаними номерами. Це якась охорона? Я так розумію. Так, це державна структура і підрозділ департаменту поліції охорони. Приймаємо згідно контрактів охорони об'єктів осіб. Слухайте, це ж може бути це якесь будівництво, це треба буде його охороняти, грубо кажучи, там. Будівництво. Це включені контракти і різні об'єкти. Я не виключаю такий варіант, що можливо буде охорона об'єкта якихось проблемних, як ти кажеш, бачите, як виникає сутички суперечки. Уточнили також і щодо використання працівниками відділу зброї та спецзасобів.
лише засоби. На жаль, ви знаєте, що на масові заходи або там на охорону може бути лише там балончик, дубінка, спецзасоби. Ви будете мати посвідчення, яке визначає вашу приналежність до департаменту фітоохорони. За іншим аналогічним оголошенням теж підтвердили, без бійки може не обійтися. Так, а тоді треба просто на посту стояти або приймати участь в якихось силових підтримках? І то є другий раз. Телефонна розмова – це лише перший етап. Далі – співбесіда. Це те саме місце, куди телефоном запрошують бажаючих приєднатися до лав відділу воєнізованої охорони департаменту поліції охорони. Перед входом жодної таблички. Співбесіди з кандидатами, схоже, проводять на території режимного об'єкту. Доброго дня. Віктор Білотерницький. Дуже приємно. Хотів поцікавитись, з якою метою ви знімаєте режимний об'єкт. Тут проводять набір на Державну службу охорони? Тут ні. Тут режимний стратегічний об'єкт. А, це навіть так? Так. Да. Ну, сюди приходять хлопці на співбесіди? Ні, тут ні. Після кількох хвилин наполегливих питань охоронець запрошує всередину. ДСО є. Безпека життя називається. Що, яке? Безпека життя. Ау. Єрго, на. Доброго дня. Що людина питання задає. Йдемте, я вас заведу к ним. Доброго дня. Так, як ви нас знайшли? Давайте. По оголошенню. Чоловік, що представився діловодом, ділиться подальшими планами відділу безпеки життя – отримати зброю. Виїзд на об'єкти, група швидкого реагування, фізичне навантаження. Так це ж, мабуть, зі зброєю якісь там справи треба мати. Подальшому зі зброєю, поки зброєю. Ага. Подальшому орієнтовано, тобто їх натаскують на зброю. Поки що індивідуальний захист, мабуть, да, якийсь тільки. Палки, там, так, балончики. Поки вони охоронці, але сертифікацію навчання проходять в учбовому центрі і вже отримують дозвіл на зброю. На виході на зустріч крокує чоловік у цивільному. Він схожий на Руслана Корнутича, раніше ідентифікованого з мітингу під САП працівника відділу воєнізованої охорони. І схоже, що ця база МВС і є місцем дислокації безпеки життя замість офіційної адреси. Чи не плутає Ілля Кива організацію, яку очолює із відомчим підрозділом? Де проходить межа між працевлаштуванням ветеранів та обслуговуванням власних політичних інтересів? Враховуючи всі ці факти, ми вирішили уважніше дослідити історію від початку, з моменту створення цього відділу. Схеми отримали у розпорядження внутрішнє положення цього відділу. Це документ на 8 сторінок, затверджений підписом керівника Костянтина Баханова. Проаналізувати положення на відповідність законодавству ми попросили двох незалежних юристів: Віталія Цокора, юриста громадської організації «Центр протидії корупції», та Євгена Крапивіна, юриста та експерта Асоціації українських моніторів дотримання прав людини в діяльності правоохоронних органів. Він же в тому числі допомагав із розробкою закону про Нацполіцію. Від початку двоє юристів сходяться в одному. Якщо ми проаналізуємо дане положення, то там бачається фактично ряд повноважень, які відверто суперечать законодавству України. З самого початку не зрозуміло, на яких підставах створено цю державну установу. Таким чином, пояснюють юристи, порушення закону починаються з самого факту створення мілітаризованої організації цивільних осіб всередині поліції. Керівник департаменту поліції охорони, він не має повноважень зі створення таких відділів, підрозділів і так само не має права ними управляти. Тобто фактично створення такого відділу є виходом за межі владних повноважень посадовцями. Адже його створив начальник поліції охорони, який такого права просто не має. Але при цьому своєрідну юридичну лазівку передбачили від початку. Є положення від 2015 року, яким керівник Нацполіції дозволяє керівнику поліції охорони створювати додаткові організації та установи. Але ж і це положення фактично є поза законом, сходяться юристи. Навіть якщо якимось положенням, тобто підзаконним актом, визначено якесь повноваження, яке не передбачено законом, то можна сміливо говорити про те, що це положення не відповідає вимогам закону. Відповідно, його реалізація призводить до незаконних наслідків. А як бути зі зброєю? Працівники безпеки життя, які є цивільними, згідно з власним положенням, можуть використовувати спецзасоби та, у додаткових випадках, зброю. Вони створені на закону, це вже зрозуміло. А те, що по факту вони не мають повноважень з використання ні вогнепальної зброї, ні спеціальних засобів, і взагалі охоронною діяльністю якоюсь займатися вони не можуть.
Отже, маємо відділ, який входить до департаменту поліції охорони, який, в свою чергу, є структурним підрозділом Нацполіції і який, на думку юристів, є напівлегальною організацією. Чим це небезпечно? Вони не попадають ні під дію цього закону про охоронну діяльність, ні під дію закону про національну поліцію. Тому що всі там 106 працівників цього відділу є цивільними особами, тобто не атестованими. Та відповідальність, яка передбачена для працівника національної поліції, вона не настане для працівника відділу воєнізованої охорони. Тобто фактично ця норма є профанацією, жодних юридичних наслідків. Цю тезу підтверджують і всередині самої структури поліції охорони. Схеми зустрілися із працівником цього департаменту. Чоловік і досі працює у поліції, тому просить не показувати обличчя та змінити голос. По поводу цієї організації фактично розмови немає, тому що вона якби тримається в тайні, і всі договори, які заключають, вони неізвісні. Вони неізвісні по повищеному ешелону власті. Займається ця організація охраною. Согласно договору. Об'єкти самі не проблемні. Вони можуть бути то ли під арестом, то ли там якісь мероприятия проходять, люди там проти чого-то там. У департаменті поліції охорони схемам офіційно повідомили, що цей відділ повністю утримується не за рахунок бюджету, а за гроші, надані за послуги охорони. Проте на питання, скільки ж заробив цей відділ, відповіді поки не надали. Дивлячись на зміст положення про відділ воєнізованої охорони, можна зробити висновок, що відділ фактично є комерційною установою, діяльність якого направлена на заробляння грошей шляхом надання охоронної діяльності. Надавати якісь послуги з охорони, а для цього треба реєстрація, для цього треба оподаткування, бо це комерційна діяльність. Чому такий шлях не було обрано? Тому що тоді оці рахунки, на які будуть йти кошти за цю охоронну діяльність, вони б належали поліції самому спеціальному фонду. Співрозмовник схем з департаменту поліції охорони додає, теорія про заробляння грошей може бути правдою. За його словами, в структурі для цього існує окрема схема. Є така нехороша практика. Є, да, такі об'єкти, які деякі начальники районів, там, відділів беруть під охорону, договорюються, негласно знижують ціну, в касу платяться, там, ну, допустим, 80 гривень час за чоловіка і налічкою там 50 гривень. Це хорошо розпространено. Отже, відділ воєнізованої охорони безпеки життя департаменту поліції охорони. Це така собі гібридна структура, діяльність якої не підпадає ані під дію закону про національну поліцію, ані під дію закону про охоронну діяльність. Більше того, аналіз внутрішніх правил відділу фаховими юристами доводить, що формування є незаконним. Що з цього приводу думає керівник Нацполіції Сергій Князєв та сам міністр внутрішніх справ Арсен Аваков? Запитати міністра ми намагалися особисто. Арсен Борисович? Ні. Проте зрештою отримали відповідь від прес-служби МВС. Усі підрозділи, установи та організації у структурі Національної поліції та МВС створені та функціонують відповідно до вимог законодавства України та нормативно-правових актів, що регламентують діяльність міністерства та центральних органів виконавчої влади, які ним координуються та спрямовуються. Чи дійсно колишній підлеглий міністра Авакова продовжує керувати цей відділ за необхідності, ховаючи його за громадською діяльністю? Хоча сам Кива у коментарі схемам запевнив, що відношення до цього відділу тепер немає. Та хто ж, зрештою, ці люди, які з'являються на мітингах та забудовах? Охоронці поза законом чи поліціянти без атестації? І головне, чи не може це бути вигідно самому міністру внутрішніх справ? На сьогодні це все. З вами була програма «Схеми». Це спільний проєкт «Радіо Свобода» та телеканалу «UA1». Зустрінемось рівно за тиждень. Щасти!